Військово-повітряним силам США було передано два новітніх універсальних літаки f 15 x модифікації eagle 2 20 грудня цього року пара бойових винищувачів приземлилася на базу Еглін в штаті Флорида. Літаки затрималися майже на рік через труднощі, пов'язані з виробництвом у компанії Boeing. Зараз у США є вже чотири винищувачі f 15 x Ігл-2, третій та четвертий літаки. Відомі як X-3 та X-4 приєдналися до початкової пари f 15 x яка була передана американським військовим з березня по квітень 2021 року. Всі чотири винищувачі входять до складу випробувальної групи, до якої до кінця року приєднаються ще два літаки. Наразі вони будуються та будуть включені до складу 142 го винищувального крила Національної гвардії штату Орегон на початку 2024 року. Це буде першим оперативним підрозділом, оснащеним F15X. x 3 став першим винищувачем ІГЛ-2, який був виготовлений у кінцевій конфігурації, включаючи систему радіоелектронної боротьби та спостереження alq 250 Eagle ДЛПСів Уорнен сервеве білетисистему ІПЕС. Хоча «Боуг» планувала поставити x 3 у грудні 2022 року, терміни були перенесені кілька разів. Літак вперше піднявся в повітря в жовтні цього року. США планують закупити 104 винищувачі f 15 x Eagle-2 для заміни літаків f 15 cd середній вік яких наближається до 80-х років. Процес закупівлі розпочався в лютому 2019 року. Боуих передав перший F-15. 15 Екс військовим 10 березня 2021 року на своєму заводі у Сент-Луїсі. Другий літак США отримали у квітні 2021 року. f 15 x володіє можливістю переносити більше озброєння порівняно з іншими винищувачами свого класу і виконувати пуски, включаючи гіперзвукову зброю. Вартість літаків f 15 x становить приблизно 95 мільйонів доларів.